Моторошна картина. На цьому місці з життям попрощалися 5 криворіжців. Троє постраждало, одному з них пощастило. Забій, струс мозку, вивих ноги, проте живий. Очевидець каже, водій ще спочатку був неадекватним, їхав на дуже великій швидкості, оскільки начебто один із пасажирів запізнювався до аеропорту. Ні крику, ні стонів не було. Ну так, да, він, я скажу, почав з обочини з дороги з'їжджати. Видать, проснувся і крутанув, ну, хотів вирівняти її так би на дорогу. Ну, видать, сильно рулем крутанув, і вона впала на бок. І вже по асфальту так скользила, поки в дерево не врізалися. Я більш-менш в сознанні був, а через окно виліз. А вікно було? Цей молодий чоловік, що там теж був, але в нього ногу зажало. Він не змог. Ждали, поки приїдуть МЧСники, освободили. Обірвалося життя і багатьом відомого організатора свят у Кривому Розі Наталі Тарасенко. Родичі не можуть стримати сліз. З їхніх слів, разом із 17-річним сином вони їхали до Одеси, аби напередодні випускного підібрати хлопцю святковий образ. Вона була сонячна, добра. Всім пыталась зробити хорошо і дуже любила життя. Віддавалась роботі повністю. Вона любила це діло і робила все від душі. 17-річний син Наталії ще й досі знаходиться в Березанській лікарні. Батько від хлопця не відходить. Двоє інших чоловіків потрапили до медзакладу у стані середньої тяжкості. Їм надали медичну допомогу. Із власного бажання постраждалі відправлені додому. 20 числа в 6 утра поступило 3 чоловіка, доставлено тепер 3 мужчини. От 2001 року парень доставлен в крайне тяжелому стані. Болі травма, закрита черепно-мозкова травма, перелом, відкритий перелом вивих лівого локтевого суставу і перелом верхній третій лівого бедра. Пасажирів мікроавтобуса обслуговувала компанія «Істок». І це вже вдруге за останні 3 тижні авто компанії потрапляє в аварію. В організації від командирів поки утримуються. Команда першого міського висуває свої співчуття родичам загиблих. Катерина Батаєва, Олег Нікітін, перший міський.